Є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Але мої гості, вони інші. Ірина Діденко, прокурор Львівської області, старший радник юстиції, кандидат юридичних наук. Народилася 6 серпня 1986 року в місті Немирів на Вінниччині. У 2008 році закінчила Одеську національну юридичну академію. З 2008 року обіймала різні посади у прокуратурі Теплицького району Вінницької області. У червні 2011 року закінчила інститут післядипломної освіти Вінницького державного аграрного університету за спеціальністю облік та аудит, спеціаліст. У червні 2013 року закінчила інститут післядипломної освіти Уманського педагогічного університету імені Тичини за спеціальністю практична психологія, спеціаліст. З листопада 2012 до 2014 року робота на прокурорських посадах у прокуратурі Вінницької області. 2014 рік – робота на прокурорських посадах у прокуратурі Івано-Франківської області. З листопада 2014 року – робота на прокурорських посадах в Генеральній прокуратурі України. У квітні 2019 року захистила дисертацію за спеціальністю «Адміністративне право і процес», «Фінансове право, інформаційне право» та здобула науковий ступінь кандидата юридичних наук. У жовтні 2019 року призначена прокурором Львівської області. Прокуратуру Львівської області очолила жінка. Я точно знаю, що це просто тут, в нас, в регіоні, було шоком для багатьох працівників прокуратури, і не тільки працівників прокуратури. Ну, як вам в такому доволі молодому віці працюється в нашому регіоні? Бо регіон дуже складний. Дуже складний, але дуже цікавий. Насправді, давайте будемо ламати стереотипи. Ми, жінки, абсолютно нічим не відрізняємося від чоловіків. Головне у роботі – це, в першу чергу, професіоналізм і любити. Я завжди знала, ким я хочу бути. І, відповідно, все своє життя навчалася, працювала для того, щоб бути тим, ким я є. Так що… Ви працювали на дуже багатьох різних посадах, так. Ми бачили це по довідці, ви багато вчитеся, у вас дуже гарна освіта, причому вона в різних напрямках, ви розвиваєтесь абсолютно в різних напрямках. Але точно так само ми знаємо, що ви були одним із прокурорів у дуже гучній справі «Діамантових прокурорів». Чи відобразилася якось ця справа ще у цей момент на вашій роботі? Ну, це шалений досвід. Я в той час була начальником управління, я курувала цією операцією, скажімо так, з моєю командою вона робилася. І, до речі, знову ж таки, до попереднього питання. А в кого які асоціації з діамантами? У жінок це, як правило, це якісь прикраси, так? Та у мене це виключно кримінальне провадження, розумієте? Так що це просто шалений досвід, якому я завдячую ситуації, що так склалася в моєму житті. І тепер я, дякуючи йому, можу розвиватися ще далі. Але тоді ви не відчували якогось пресінгу? Було по-різному, але основне для мене – це результат. А в результаті ця справа зараз слухається в суді, так що чекаємо на рішення. Давайте про конкретні вже справи, які є, скажімо так, найгучніша справа, яка була за останній буквально час у нашому на Львівщині, це, власне, підпал нашої авто нашої колеги, журналіста Радіо Свободи. Ви молодці. Насправді, відверто, тому що вночі прийшло мені повідомлення. Так складається моє життя, що я при Службі безпеки громадську раду очолюю, я підняла Службу безпеки, тобто, зрештою, вони вже також були повідомлені про все, вони миттєво відреагували, ви миттєво відреагували, всі миттєво відреагували. Насправді, я вперше побачила, наскільки якісно можна працювати і швидко, якщо є бажання розкрити злочин. Це можливо. Ви реально всі молодці. І відверто, коли я говорила з керівником Служби безпеки, от на кожному кроці, так, як та справа відбувалася, він мені казав, ми все встановимо, я вам даю слово, ми все зробимо. І вже коли ми вже отримали в результаті, ми вже знаємо цих і організаторів, і замовників, так? Тобто остання фраза, яку він мені сказав, дякую, що не даєте нам розслабитися. Трошки, можливо, більше деталей у цій справі. Справа, ну, насправді дуже складна. Ми відразу теж вночі побачила, я особисто теж, Фейсбук допоміг, і те, що мене тегають, я відразу бачу, на що потрібно акцентувати увагу. І в першу чергу я особисто переживала за безпеку журналістки. Я дуже переживаю за безпеку слова в Україні в цілому. І розглядали дуже багато версій, так, що це могло бути. Чи це там на побутовому ґрунті, чи це пов'язано з журналістською діяльністю, чи це, можливо, тільки перший крок до загроз журналістки.
поліцейській діяльності. От всі ці версії відпрацьовувалися. Ми ще не раз будемо говорити про цю справу, тому що є ще дуже багато деталей, які треба буде озвучити для того, щоб такого більше не повторювалося. Це основне встановити справедливість у суспільстві, щоб трохи люди зрозуміли, що не все так просто, а й винні будуть покарані. Це от якраз та от історія, яку ми, я впевнена, завершимо, і нам треба трошечки ще допрацювати. Якщо в двох словах, то виконавець співпрацює з нами, замовник зараз десь приблизно має давати свідчення у ці хвилини, ще триває ряд слідчих дій, і я так думаю, що ми зможемо встановити місце знаходження і поліцейського, який був за кордоном. Ну от, власне, в цій ситуації це найгірше, напевно, таке найважче питання – це цей поліцейський, який втік за кордон фактично під час оцього всього. Тобто ми розуміємо, що просто так він не отримав цю інформацію. Тобто і тому проводиться, напевно, якесь там і розслідування, ну, принаймні, з тих заяв керівника поліції, які ми бачили. Але в цій ситуації, от буквально перед тим, як ми почали зйомки, вам прийшло повідомлення про те, що щойно відбулося затримання. Кого затримали? Так, щойно ми реалізувалися знову. Мова йде в нас про вимагання отримання неправомірної вигоди. Це начальник відділу служби захисту прав споживачів. Він вийшов на планову перевірку суб'єкта господарювання. Це кафешка, встановив порушення. Такі недотримання прав гігієни на кухні під час приготування і тому подібне. Але з метою, скажімо так, пробачити такі порушення власнику цієї кафешки, сказав 10 тисяч гривень або складаємо відповідні документи. Ну, обурений власник прийшов до правоохоронних органів і нам вдалося зафіксувати вже передачу цих грошей буквально щойно. Зараз в ці хвилини тривають обшуки не тільки в нього, ще й в його керівника. От реально, обурений власник. Наскільки в нас взагалі правосвідомість людей вже спрацьовує на те, що треба повідомляти про різні злочини, так? Я сама була заявником у багатьох справах. І останню справу, яка, здається, заява була мною написана в 17-му році ще, що стосувалося, власне, переміщення через державний кордон брендових речей під виглядом гуманітарки. Я скільки років просто билася в прокуратурі, аби та справа далі рухалася, і кожного разу та справа затихала. Коли ви прийшли на посаду, я особисто вам, знову ж таки, працюю там про інші справи, сказала, і це була миттєва просто реакція, і зараз справа передана до суду. Державі завдано збитків більше, ніж на 4 мільйони. Тобто чому так взагалі відбувалося? Знаєте, якщо вдаватися трошечки в те, що було, в нас є в звіті така цифра, цікава, розгляд звернень і результати розгляду звернень. І раніше, там кілька років 5-6 назад, якщо було великий відсоток задоволених звернень, це оцінювалося як погана робота прокурора, тому що в нього є якісь незадоволені люди якоюсь роботою, і він визнає, що то є так, і дає задоволення цього звернення. Розумієте, от наскільки все було складно. Зараз ламаємо ці стереотипи. Для нас кожна людина, яка хоче бути заявником, ну це просто великий успіх. Так? І люди, які звертають увагу на актуальні провадження, на актуальні питання, і при цьому не маючи ніякого так бекграунду, так, якогось там власного інтересу, це зараз відбувається все частіше. Все частіше. Чому відбувається частіше? Тому що бачать результат, починають довіряти. І я думаю, якщо ми так продовжимо нашу роботу, то в нас все більше і більше буде таких людей. На про вашу справу, так, дійсно, підняли, заслухали, подивилися. Об'єктивно всі докази є. Чому об'єктивно чекаємо? Вони були зразу. Ми їх надали фактично зразу. Тільки питання, чому роками нічого не робилося? Не можу питання, казати, звичайно, не до вас, так, звичайно, не можу до попередників питання, за але них, факт але є. Але є факт те, що ми вже рухаємося вперед, справа в суді, і, між іншим, конкретно ця справа завтра призначена навіть до першого судового вже розгляду. Ну, звичайно, це класно, це чудово, і ми надіємося на те, що в судовому порядку таки буде вже ця справедливість в цій справі. Ми маємо ще безліч інших справ. Ми ніколи не говоримо, ну, мало ми говоримо в ефірах, насправді, про насильство, справи про насильство. Але це така дуже, ну, тонка грань. Вона важка, але цих справ є просто безліч. Щось от в тому напрямку, що ми робимо? В цьому напрямку це, на мій погляд, має бути основним і ключовим напрямком, тому що з насиллям зустрічається, ну, кожна третя родина так точно, а з таким видом насилля, як психологічне насилля, чи не кожна.
При цьому всьому якось чомусь всі думають, що це завжди насилля чоловіка над жінкою. Далеко не так. Буває дуже навпаки. Чоловіки дуже соромляться. Соромляться заявляти, казати, що щось не так у родині і що дружина тисне, розумієте? Чоловіки навіть частіше застосовують силу, а жінки можуть тиснути морально. Так само і найгірше, коли тиснуть на дітей. Так? Так, кого ми виховуємо? Це наше майбутнє. Тому я пам'ятаю той день, я дуже зраділа. Нарешті Україною приблизно рік тому, там рік і трошки, була введена така революційна, просто революційна норма. Це психологічне насильство в сім'ї. Не було взагалі криміналізованої. Не було. Люди приходили, могли викликати поліцію, всі розводили руками, тому що не було ніякої передбаченої відповідальності. Зараз вже ця більше року стаття діє. Всі переживали, як її застосовувати, як доводити. Ми фахово обговорювали, як це можна робити і тому подібне. І от цікавинка така, що саме на Львівщині вже був перший вирок по Україні за цією статтею. Вдалося довести. Таких вже є багато вироків. Для прикладу, так станом на сьогодні, в нас десь є 52 кримінальних провадження за цими фактами, і 33 обвинувальних акти вже спрямовано до суду, і є вироки. Я можу навести такий банальний приклад. Так? Це справа в кінці цього року, постановлений вирок у цій справі, про те, що син знущався психологічно над матір'ю. Вони жили разом у будинку, мамі 75, йому 45. Він любив трохи випити і розказував кожен день своїй мамі, що вона погано його виховувала, тому він п'є. Настільки він тиснув на жінку, що були дні, коли вона просто вдома не ночувала. Вона йшла до сусідки, плакала цілу ніч, 75 років від свого сина. Вона звернулася в поліцію, ми скерували обвинувальний акт до суду, його засудили. І ще потрібно розуміти, йому дали там великий спектр покарань, різних може бути, від громадських робіт там, до позбавлення волі. Йому дали, як перший раз вчинив, громадські роботи. Але є такий дуже цікава теж новинка, мало хто про неї знає, і її потрібно, просто дуже потрібно застосовувати. Це ті речі, про які ми могли раніше бачити, виключно по якихось американських фільмах. Це там, де є заборона наближатися до місця проживання. Так? Заборона, увага, комунікувати по телефону, писати смски. Заборона. І от така норма в нас вже теж з'явилася. От, наприклад, до цього такого сина, якщо його так можна назвати, до нього застосовані обмежені заходи, що він може проживати тільки в літній кухні, там, а вона має проживати там в окремій кімнаті, щоб вони просто навіть не пересікалися в цьому будинку. Якщо він порушить ці норми, які його зобов'язують там проживати, відповідно, вже буде зовсім інша відповідальність, кримінальна відповідальність, а там вже передбачене виключно покарання, позбавлення на так. Тобто це такий стримуючий фактор, який, ну, можливо не допустити, власне, до насильства. Звичайно, щоб та звичайно. Просто жила абсолютно, всі, якщо ми передивимося статистику і кожну справу по вбивству, то у всьому завжди передують якісь напружені стосунки, які через свою безкараність ведуть до дуже серйозних наслідків. Я вже ж кажу, в першу чергу це діти. Там, до речі, теж є такий захід цікавий, заборона спілкування з дитиною, заборона знаходження у місцях, де часто буває дитина і людина, яка постраждала від домашнього насильства, чи то робота, чи то лікарня, чи то інші місця. Просто обмежувати хоча б дітей, так, від цього насилля. Тому що в кінці ми будемо бачити, знову ж таки, злочинці звідки беруться. Вони ж не народжуються, вони ними стають. Так що ця тема не то, що я просто навіть закликаю не мовчати, а звертатися. Є механізми, їх потрібно застосовувати і імплементовувати. Ви щойно згадали лікарні, лікарів. Тобто дуже гучна, знову ж таки, справа, яка пройшла зараз фактично такою дуже суттєвою гранню, коли ми нарешті побачили те, що відбувається. Ми не говоримо про подяки лікарям в цій справі. Ми говоримо про чітку річ, коли лікарі, так, тобто фактично люди, які не просто лікарі, які займають доволі конкретні посадові особи, так, на тендерах, скажімо так, зловживають і отримують з цього вигоду. Скільки там обшуків? Тобто одна, поки що одна підозра, я так розумію, в цій справі, чи дві підозри? Три. Три навіть. Яка перспектива? Так, по лікарям
Це така болюча тема, скажімо, бо з одного боку ми розуміємо, що треба їх краще забезпечувати, так, що є питання з реформою, яка зараз триває. Але з другого боку, то не є приводом для того, щоб зловживати своїми обов'язками. Я би поділила справи лікарів на три таких категорії. Першу, за яку було згадано, це такі, скажімо, адміністративні більш функції. Так? Я переконана, що не тільки в лікарнях з тендерами відбуваються такі речі для того, щоб собі освоїти кошти. Наразі в нас підозрюваних троє. Це голова однієї з лікарень, це очільник товариства, яке постачало, і головний бухгалтер цього товариства. І призначено просто ряд експертиз для того, щоб ми могли ще встановити і вивести суму завищення вартості тих товарів. Найближчим часом, я думаю, ми скеруємо справу по цих трьох особах до суду, але що на цьому наше слідство не завершиться, то це я просто гарантую. Це те, що з тендерами. Другий, теж пов'язаний, певне, з якимось адміністративним таким більше впливом, це ці експертні оцінки, чи пов'язане якесь захворювання з діяльністю особи. Угу. У нас була така теж справа, в кінці минулого року ми направили до суду вже по голові такої комісії, яка робила такі висновки, до слова, відшкодувань з бюджету за такі відомості, які не відповідали дійсності. Люди не мали тих захворювань, пов'язаних з роботою. Більше мільйона з бюджету грошей пішло. Зараз справа в суді, будемо за нею слідкувати. І третій – це такий найболючіша тема, так, наша 140-ова, ми її називаємо. Стаття Кримінального кодексу, тобто коли непрофесійно виконують свої обов'язки лікарі, що тягне за собою смерть. От ви, власне, згадали останню, власне, цей напрямок. Я мушу спитатися вас зараз в ефірі, тому що, знову ж таки, я оголосила про цю справу, бо ніхто, тобто поліція не знала, лікарня вскрила факт, коли породілля, фактично на столі померла після кесарового розтину. В Жидачеві, так. Це справа в Жидачівській лікарні. Ніхто про це не знав. Це була зовсім випадковість, коли ми про це взнали. І фактично цю жінку вже відспівували, коли ми про це взнали, що там відбулася ця смерть. Там троє діток залишилися сиротами. І яка перспектива зараз в цій справі? Тому що це було 28 січня минулого року. Вже пройшов рік, і скільки я не добивалася, питалася, що в справі, завжди мені була просто мовчазна відповідь. Зараз зрушилася ця ситуація з місця? Так. Ми просто на контролі стоять всі справи. До слова, знову ж таки, Львів в розслідуванні таких справ перший на Україну. Дуже це рідкісна стаття, яка з обвинувальним актом йде до суду. Що стосується конкретно цієї справи, я її заслуховувала, вивчала, передали ж ми її слідче управління, тому що на місцевому рівні чомусь не змогли справитися з розслідуванням цього провадження. Воно важке через дійсно корпоративну етику лікарів. Так? Ми всі розуміємо, що вони за своїх працівників, за своїх колег оболівають і це необережний злочин, це ж не було умисно, так, що там хтось хотів, щоб хтось помер. Ми це розуміємо. Але якщо не притягувати осіб до відповідальності, то не буде цієї відчуття справедливості, відчуття караності. Зараз ця справа знаходиться на експертизі. Призначили, все зробили, всі документи, все вистачає. Але проблема. Судово-медичні експерти кажуть, що висновки експертизи будуть тільки в листопаді. Тобто це ще рік чекати? Це вже ми рік прочекали. І це ще рік чекати, так? Ви знаєте, я мушу тоді згадати зараз в ефірі про справу, коли в цій самій лікарні, тобто завдяки, скажімо так, професійним в лапках діях лікаря в цієї лікарні, уже у Львові помер хлопчик. Там лікували отруєння, насправді в дитини був заворіт кишок. І в результаті в цій ситуації експертиза комплексна судово-медична не проводилася півтора роки, допоки я не втрутилася в ту справу, знову ж таки не розголосили ми всюди. Так? Чи не вважаєте ви, що в нас є якісь проблеми власне, в цьому напрямку? Тобто, що просто люди не хочуть робити якісну свою роботу? Тому в нас триває реформа, тому що ми розуміємо, що є проблема, проблеми вистачає, але якщо нічого не робити, нічого не зміниться. Головне, що є ті однодумці і те бачення для того, що нам пора об'єднувати зусилля усіх, і громадськості, і правоохоронців, для того, щоб ми бачили
результат і рухалися десь попереду, розумієте. І дякуючи тому, що тоді підняли так ту справу по хлопчику, зараз вона слухається в суді, то просто страшна трагедія для батька. Я знаю цю справу, мені прокурор доповідає після кожного судового засідання. Я дуже надіюсь, що вона завершиться все ж таки вироком, і так само завершиться і ця справа. Для розуміння, я не розумію, чому аж листопад. Я думаю, що менше потрібно було би часу, і той час передбачений законом. Експерти кажуть, що в них велике навантаження, тому подібне. Ми, в свою чергу, будемо писати ще ряд і ряд листів для того, щоб вони пришвидшили цю експертизу. Дякую. Дякуємо за те, що погодились прийти до нас в студію. До наступних зустрічей.